плани Путіна йдуть ще далі. Він хоче другий великий переділ так званого пострадянського простору, який вже не існує, але тим не менше Путін мріє про його перезавантаження. В його голові сидить ідея про місію певної Росії, яка існує в його уявленні. І він, як дзюдоїст, як людина, яка насправді дуже добре розуміє геополітику, розуміє, що момент саме зараз. Він насправді діє стратегічно. Спочатку він створив енергетичну кризу, реально висушуючи європейський ринок, перекидаючи обсяги на російські сховища. Видобуток газу на сьогодні рекордний в Росії. Сховища заповнені під заслонку. В Китай іде все більше газу. В Європу був майже нуль. Тепер заповнюється, зверніть увагу, тільки німецькі сховища, які належать «Газпрому». Ніякі інші взагалі не заповнюються. Таким чином Путін поставив весь енергетичний ринок на ручник. Тепер він використовує Лукашенка, причому використовуючи креативно, як ляльковод, створивши для нього коридор можливості. От за коридор Лукашенка ніколи не вистрибне, і він його руками створив міграційну кризу. І він таким чином тролить Європейський Союз. Пам'ятаєте 15-й рік, пам'ятаєте 16-й? От я вам зараз влаштую те саме, але руками Лукашенка.